14 червня, 7:30, ми розпочинаємо новий інформаційний день. У студії Надія Драганчук. Доброго ранку. Минулої ночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці поблизу села Міцівці Дунаєвецького району сталася аварія. Водій Рено не надав перевагу у русі обприскувачу та зіткнувся з ним, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції області Ірина Яцкова. В результаті аварії водій легковика та двоє пасажирів, серед яких 10-річна дитина, травмувалися. Їх доправили у Дунаєвецьку районну лікарню, повідомила Ірина Яцкова. У Хмельницькому на вулиці Старокостянтинівське шосе водій Ауді збив дорожній знак «Пішохідний перехід» та покинув місце пригоди. В результаті ДТП травмованих чи загиблих немає. В обласному центрі патрульні 67 разів виїжджали на виклики. Минулої ночі зафіксували 63 порушення правил дорожнього руху. Зокрема, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки та порушення правил проїзду перехрестя. Четверо дітей народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Як повідомила чергова акушерка Тетяна Семчишина, усі – дівчата. Найбільша вага дитини – 3 кг 550 грамів, найменша – 2 кг 750 грамів. У Красилові власник аптеки завищив ціну на лікарські препарати, які відпускаються за програмою «Доступні ліки». Про це повідомила завідувач сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Ольга Яремчук. За її словами, максимальна націнка в аптеках не повинна перевищувати 15% від вартості препарату. Порушення у цій аптеці виявили під час щомісячного моніторингу гранично-розрядних надбавок. Було виявлено завищення гранично-розрядних надбавок на лікарські засоби, які продавалися суб'єктом господарювання нашим громадянам, по 7 препаратах. Діапазон завищених гранично допустимих надбавок склав від 18 до 190%. Тобто наш суб'єкт господарювання, який реалізував цю дану продукцію, а саме лікарські засоби, необґрунтовано отримав виручку. Щоб запобігти надалі цим порушенням, буде надіслано листа підприємству з вимогою привести у відповідність до чинного законодавства гранично-роздрібні надбавки. Доступ до аварійного палацу князів Сангушків в Ізяславі обмежили сигнальною стрічкою. Про це повідомила заступник Ізяславського міського голови Любов Калетюк. На території садиби також встановили таблички з написами «Аварійна зона», «Вхід заборонено». Зробили це після візиту в Ізяслав робочої групи, а саме спеціалістів обласного управління культури, відділу охорони пам'яток та представників Національної спілки архітекторів. 6 червня вони обстежили пам'ятку архітектури національного значення. Там і тріщини до 15 сантиметрів, там і перекриття зруйновані, дало нахил частина будівлі, там стіни до 40 сантиметрів, в принципі. Але нас вразило те, що чекаючи нашого приїзду, пам'ятка, яка є в гостроаварійному стані і є небезпечною для життя, передусім дітей, які там граються, навіть не була обгороджена. Зараз йдуть домовленості по виготовленню проекту на першочергові протиаварійні консерваційні роботи. В аварійному стані в Ізяславі і фарний костел. Його фото ви зараз бачите на екрані. За словами Сергія Шпаковського, покрівля пам'ятки може обвалитися у будь-який момент. Територія навколо нього наразі не обгороджена і немає там попереджувальних табличок, повідомила заступник Ізяславського міського голови Любов Калетюк. Метаморфози покажуть в обласному художньому музеї. Таку назву має виставка пастелей Бориса Негоди. Це художник з Кам'янця-Подільського, який працює у рідкісній техніці, розповіла директор обласного художнього музею Ольга Долінська. Відкриється виставка сьогодні о 16-й годині. В експозиції «Метаморфози» буде представлено 20 робіт, виконаних олійною пастелю. Це унікальна кропітка техніка, яка схожа на мільйони краплинок вкручень. Будуть представлені роботи із серії «Скіфи», «Ангели», «Метаморфози». У них митець виступає як творець образів, які додають радості, надихають, виступають як утвердження української самосвідомості і національності. На цьому ми завершуємо випуск. Побачимось з вами вже о 8:00 з новою інформацією.